Бажаю здоров'я. 13 грудня 2024 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті, напрямках Кліщівки, Часів Яр та відкіля потрібно евакуюватись. Дивіться у цьому відео. Поїхали! Кліщівський напрямок. За тиждень у ворога тут просувань не було, але дуже такі запеклі бої йдуть саме в районі Кліщівки. Саме там ворог постійно запускає групи від 2-3 чоловік, які питаються перейти Сіверський Донецьк-Донбас канал, там закріпитись та накопичуватись для того, щоб відтіля проводити вже атаки. Але наша артилерія та пілоти дронів не дають їм цього зробити, і постійно ми знищуємо і не даємо їм там накопичуватись. Але є такі поодинокі випадки, щасливчики, яким вдається там пригнути в окоп чи у нору, і вони там залишаються. Навіть був такий випадок, була атака одної з наших позицій, їх почали відпрацьовувати наша артилерія та дрони камікадзе, і один запригнув в окоп і нирнув саме у нору, така вузька нора, а там сидів наш боєць, і він його застрелює, а той застряг саме у цій норі, як Вінні-Пух. І ні туди, ні сюди, і хлопець не може вийти саме з цього бліндажа. То дуже добре було, що в нього була рація, то він сказав, де він, та прийшли зовні, витягнули цей труп, та той вийшов. То така ситуація була. А так хлопці боронять це направлення дуже вправно. Ну, так як у них такі поодинокі атаки, у нас є позиційні бої, що ми відбиваємо ще в них якісь позиції, то дуже багато саме ворожих полонених. От така ситуація на Кліщівському напрямку. Часів Яр. За тиждень лінія фронту не змінилась. Були позиційні бої у самому місті, ми відкинули їх трошки з пару позицій, але це сіра зона і позиційні бої, то ми не регулюємо лінію фронту кудись там 100 метрів вперед, 100 метрів назад, то так і залишається. Також ворог не просунувся по трасі Бахмут-Костянтинівка, в районі Ступочек, там просувань ворога теж не було. Але буквально вчора побачив в інтернеті, тут один аналітик, ви його знаєте, який 2-3 тижні, поняли, хто це. Так він затронув 93-ю бригаду у своєму відео, то не можу відповісти. Арестович сказав, що за день до великої атаки ворога на Часів Яр комбриг 93-ї бригади поїхав, щоб змінити свою посаду. І саме ці дні відбулася атака, і ворог там просунувся, і він казав, що там така велика загроза вже на Костянтинівку, тому що 93-я бригада залишилась без командування. То розповім, як все насправді є. По-перше, Часів Яр не є зоною відповідальності 93-ї бригади. Там стоять інші бригади, доволі потужні, і вони там заправляють усім концертом. По-друге, що стосується зміни комбригів. Так, у нас змінився комбриг, але передача усіх справ та управління відбувалася за кілька тижнів. І управління вже прийняв новий комбриг за кілька тижнів до того, як з'явилася офіційна інформація про це. Скажу більше, якщо навіть комбриг буде десь у відрядженні, то 93-я бригада працює як годинковий механізм. Всі знають свою роботу і всі працюють на своїх позиціях. І взагалі питань ніяких немає. І як не знати вам, пане Арестовичу, що у кожній бригаді є доктрина на випадок повного знищення управління бригади. І в цей випадок бригада буде працювати у
резервному режимі буде резервне командування, усі будуть на своїх місцях і всі будуть виконувати усі завдання на 100%. То не треба робити такі вкиди у інфопростір і тим паче торкати нашу 93-ю бригаду Холодний Яр. Друзі, напишіть у коментарях, чи цей аналітик 2-3 тижні має право з-за кордону щось обговорювати роботу Збройних сил України, так чи ні? Напишіть, будь ласка. Торецький напрямок. Ідуть вуличні бої, ворог ще просунувся по місту. Ворог контролює більшу частину Торецька і йдуть такі дуже жорстокі бої. По максимуму хлопці працюють по ворогу, але місто превратилось вже просто у місто-привід. І так виглядає місто, куди приходить руський мір. Все робимо для того, щоб бити по максимуму ворога. Так вже не йдеться мова поки що звільнити повністю Торецьк, але завдання по максимуму його стримувати та наносити максимальний урон як по особовому складу, так і по техніці. Покровський напрямок. Критична ситуація може перейти у трагічну. Ворог дуже стрімко проходить і до Покровська залишається пару кілометрів. Навіть одна група ДРГ вже робила спробу зайти у місто, були вуличні бої, ворог був знищений, але це була розвідка боєм. У районі Курахова взагалі кілька мішків з загрозою повного оточення, як наприклад, у Ганівці. Я взагалі не розумію, чому там не виводять наших хлопців, там взагалі біда бідою ситуація. Ще один прорив ворога з південної сторони від Покровська, там де населений пункт Шевченка. Саме відтіля ворог іде у сторону населеного пункту Удачне, та його задача вийти на трасу Покровськ-Павлоград. Частина цієї дороги вже під вогневим контролем дронів камікадзе ворога, то ми вже їздимо і іншою дорогою. Логістика вже пішла не на найкращий бік. Ситуація в саме цьому районі дуже погана. Я просто раджу усім, хто проживає приблизно 20 кілометрів від межі Донецької та Дніпропетровської області, от в район Удачне, і там іде межа, десь 20 кілометрів від цієї межі. Рекомендую евакуюватись, бо ви будете під загрозою роботи ворожої артилерії, РСЗВ та дронів, то ваше життя буде в небезпеці. Збережіть найцінніше – своє життя, подбайте про своїх дітей, ви їм потрібні. Настане день, коли ворог буде тікати з нашої землі, і ми переможемо. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.